сьогодні 86 років з Голодомору 1932 року. Ось. І сьогодні буде хвилина мовчання, всеукраїнська, всесвітня, о 4-й годині. І до цього ми хочемо провести акцію, щоб привернути увагу людей до того, що це був не просто голод, це був геноцид українського народу. І щоб всі знали, щоб Миколаїв знав. Спочатку буде невеликий перформанс, хвилин на 10-15, просто щоб привернути увагу людей до цього. На фоні якого буде читатися текст з фактами історичними, скільки було жертв і так далі, про закон П'яти колосків, таке. Потім містян буде можливість спробувати суп з тих інгредієнтів, з яких варили їх наші прабабусі та прадідусі. Не залишивши людям нічого, ні корови, ні свині, ні картоплини, ні крихти хліба. За даними Українського інституту національної пам'яті, від штучного голоду померло від 4,5 до 7 мільйонів осіб. Тобто у пік смертності у червні 1933 року в Україні помирали щодоби 34 170 осіб, щогодини 1420 осіб, щохвилини 24 особи. Кожні 5 секунд – 2 людини. Іншими словами, за добу помирало населення такого міста, як Вишневе на Київщині, Балаклія на Харківщині, Прихотина на Буковині, Вознесенськ на Миколаївщині. Щоб вижити, українці їли усе – жолуді, шишки, листя, кору і траву. Саме з цих інгредієнтів сьогодні ми готуємо страви в непорахованих з 1932-го. Встав! Встав! У серпні 1932 року радянська влада прийняла закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій та зміцнення соціалістичної власності, який у народі був прозваний законом про 5 колосків. Той суп, який українці їли понад 90 років назад, коли не було що їсти, через те, що радянська влада забрала все зерно, і тому цей суп складається з шишок, з кори дерев, і, власне, має такий дуже неприємний смак і запах, і, власне, цим ми будемо пропонувати спробувати перехожих для того, щоб вони відчули весь той біль і жах, який переживали наші співвітчизники понад 90 років, коли перебували в тюрмі народі, назва який СРСР. Ми запрошуємо вас до найнезвичнішого ресторану в світі. Ну що, розказати? Насправді нічого такого поганого немає. Ну, запах шишок. І присмак оцей смолистий, смолянистий. А щоб такого, щоб прям огидно, то ні, нічого такого. Ну, а наїстися таки можна? Ну, чим тут можна наїстися, якщо це, по-перше, рідина, тому ну, можна, напевно, напитися, але втамувати голод, я не думаю, що це було б дуже легко і та й взагалі можливо. Похоже на лікарство. Ну, горько. Да. Як вам на смак, девчата? Не очень. Но оно не очень вкусное, но как лекарство. Но это, наверное, было сложно такое постоянно употреблять в пищу и знать, что ты ничего не можешь себе лучше позволить, потому что нет. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.